Подорожувати потягом в Україні стане дорожче. Ціни на залізничні квитки зростуть на 20%. Підвищення вартості проїзду «Укрзалізниця» планує провести у два етапи. Перший – уже на початку квітня, другий – у жовтні. Тарифи проіндексують у всіх категоріях поїздів і вагонів, окрім першого класу «Інтерсіті Плюс», що курсують територією України. Отримані кошти обіцяють спрямувати на розвиток інфраструктури. За прогнозами спеціалістів, для беззбиткової роботи «Укрзалізниці» квитки мали б стати дорожчі більше як у два рази. У прес-службі відомства зазначають, ціни на перевезення пасажирів у внутрішньому сполученні не мінялися 4 роки. Суттєво впливає на рентабельність «Укрзалізниці» і перевезення пільгових категорій громадян та підвищення суми прожиткового мінімуму. Протягом 2015-2017 років відбулося підвищення мінімальної зарплати у понад 3 рази та прожиткового мінімуму майже у 1,5 рази, що було передбачено законами України про державний бюджет на відповідний рік. Подальше їх збільшення прогнозується і у 2018 році. Збиток від курсування пасажирських поїздів далекого сполучення внутрішнього курсування за 2017 рік становить більше 3,5 мільярдів гривень.